Надія, що біля драмтеатру все ж вдасться зупинити забудову, є. Депутати проголосували про викуп земельної ділянки. Утім, чи змінять власники свою думку та чи стануть домовлятися з міською радою? Один із шляхів – це викуп цих земельних ділянок, які були продані за кошти згідно нормативно-грошової оцінки. В них бажання такого немає, тому поки ця ситуація зайшла в таке невирішене на сьогоднішній день питання. Але я переконаний, що і моя ця ініціатива, і ініціатива депутатів, що там забудова, яка буде прилягати до театру імені братів Шереї, повинна не бути. Глухий кут склався і довкола славнозвісного реабілітаційного центру. Міська рада запевняє, що готові виділити свої 10% коштів, які передбачені умовами договору. Але після того, як основну суму виділить фонд регіонального розвитку. Як тільки буде фінансування з фонду регіонального розвитку, ми зразу свої 10% дофінансуємо для реалізації цього проекту. Проте фонд регіонального розвитку не поспішає виділяти 5 мільйонів гривень, поки кошти не виділить міська рада. А тому немає коштів, немає і будівництва. Ще з жовтня минулого року всі роботи на об'єкті призупинені. Обіцяли виділити із міськбюджету 550 тисяч, але тоді фонд регіонального розвитку нам профінансує на 5 мільйонів. Фонд регіонального розвитку виділить при умові, якщо виділить місцевий бюджет. На сесії ужгородці звертають увагу і на потреби будинку на вулиці Минайській. Кажуть, що на ремонт покрівлі виділити кошти мерія обіцяла. Але так цього і не зробила. Було проведено комісійне обстеження нашого будинку і всіх відповідей на протязі 17-18 років нас до розмивання фасаду будинку аж до кирпичної кладки. Нам обіцяли першочергово в 18-му році. Прошу це врахувати. За словами депутата Віктора Щадея, міська рада приміщення цього будинку віддала в оренду, стверджує, незаконно. А тому з боку міської ради, додає, було б доречно почути та допомогти ужгородцям. Мерія незаконно приміщення, яке в будинку знаходилося, віддала в оренду. Там три приміщення. Мова йде про три приміщення, там 60 квадратних метрів. І якби всім очевидно, що це незаконно. І всі це визнавали. В травні місяці мер, в моїй присутності, мешканцям обіцяв, що кошти виділять. Але... На жаль, поки що він не дотримує обіцянки. Там 200 тисяч коштів, враховуючи, що люди втратили більше 60 квадратних метрів, то десь мерія могла би компенсувати хоча б таким чином. У свою чергу мер пообіцяв врахувати потреби містян. Також депутати прийняли рішення звернутися до Верховної Ради щодо вирішення питання заборони використання поліетиленових пакетів на законодавчому рівні. А наступне зібрання міських депутатів запланували на 10 липня.